Я сподіваюся, що ми всі зараз зможемо почути відповіді на ваші запитання, тому що наша сьогодні спікерка, експертка, керівник експертної групи з питань профілактики неінфекційних хвороб та формування здорового способу життя Міністерства охорони здоров'я Тетяна Скапа. Я сподіваюся, що ви всі зараз гарненько вмостилися і найближчі годинку-півтори будете з нами уважні, будете добре слухати і прошу вас активно долучатися до всіх наших активностей, я маю на увазі всіх тих тез, які будуть підніматися під час нашого вебінару. Спочатку пані Тетяна розповість вам те, що хоче донести, що вас очікує наступного вже року. А потім ми перейдемо. Я бачу, я дуже вдячна тим, хто вже поставив свої запитання. Зараз ми їх потім озвучимо після того, як пані Тетяна вже розповість свої надасть свої певні коментарі до того, що в нас буде відбуватися нормативно з цього питання. Отже, пані Тетяно, рада вітати вас. Дуже дякую, що зголосилися сьогодні з нами поспілкуватися. Прошу, розпочинайте. Так, дякую, Анно. Колеги, вітаю всіх на зазначеному заході. Сподіваюся, що незважаючи на передсвяткові такі дні, що цей захід буде для вас дуже корисним і ви отримаєте відповіді на ті запитання, які вас турбують. Одразу хочу коротко перейти до презентації. Я не знаю, можливо, хтось із вас її вже бачив, можливо, для когось це буде інформація, яку він почує вперше, але щодо норм харчування нових і їх особливостей, то ви бачите на цьому слайді, що норми харчування, однією з особливостей цих норм харчування є те, що норми наведені в масі харчових продуктів нетто. Раніше це було у брутто. Звісно, це було набагато простіше для ведення облікової документації, але це дуже важливе питання, яке пов'язано з тим, що ж саме наші діти отримають в кінцевому результаті, тобто в себе в тарілці. В першу чергу, це пов'язано з нормами м'яса, риби, птиці, тому що, власне, ці харчові продукти містять, ну, скажімо так, значні розбіжності між масою нетто і масою брутто. І ті відходи, які в процесі обробляння, холодного обробляння цих харчових продуктів, вони значною мірою впливають, власне, на ту кількість харчового продукту, який отримувала дитина. Тому, власне, і переведено всі харчові продукти у масу нетто для того, щоб усі діти країни, які харчуються в закладах освіти, отримували однакові норми, і не було, що хтось купує філе, і дитина отримує повноцінну порцію, наприклад, птиці, а хтось купує кури першої категорії, і дитина отримує лише 50 там або 45% від тієї порції, яка для неї була закуплена. Крім того, норми харчування містять орієнтовну, я хочу підкреслити, що це орієнтовна кількість білків, жирів, вуглеводів та орієнтовна енергетична цінність, яку має отримати дитина протягом дня в закладі, в тому чи іншому закладі освіти. Вона залежить від віку дитини. Звичайно, що вона залежить від статі, але ми розуміємо, що неможливо окремо задовільнити енергетичні потреби хлопчиків і дівчаток, да, тому що в них дійсно різні енергетичні потреби. Саме тому в документі наведена орієнтовна кількість, яка взята відповідно до норм фізіологічних потреб, що затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я, і базується на рекомендованих нормах Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, також документ містить
заборони певні щодо використання тих чи інших харчових продуктів або груп харчових продуктів. В першу чергу це стосується ковбасних виробів, це стосується сосисок, це стосується будь-якого обробленого промисловістю м'яса і риби, тобто м'ясні консерви або там копченості якісь, овочеві консерви. І так далі. Також норми харчування обмежують кількість цукру і кількість солі, яка може пропонуватись дітям під час приготування страв і виробів в закладі освіти. Крім того, норми харчування містять так званий перехідний період. Ну, один перехідний період, ви знаєте, вже закінчується. І він діє до 1 січня 2022 року, що стосувався можливості використання норм харчування, які були затверджені постановою 1591 від 2004 року, ну там за певних умов. Але цей перехідний період закінчується, але в нас є ще один перехідний період, який стосується кількості солі, яка може використовуватись для приготування страв і виробів в закладах освіти. Цей перехідний період стосується виключно харчування дітей віком від 6 до 18 років, тобто заклади дошкільної освіти таким перехідним періодом користуватись не можуть. І це все пов'язано з тим, що насправді діти молодшого віку, вони достатньо швидко пристосовуються і змінюють свої смакові вподобання, і ці смакові вподобання в них ще, скажімо, не так стійко сформовані, як, наприклад, вже у дітей шкільного віку. Цей перехідний період стосується кількості споживання солі. Так от, ви бачите таку табличку. Норми харчування, зараз я чітко скажу, який пункт норм, це 8-й пункт норм харчування, він нам каже про те, що є декілька перехідних періодів, під час яких можна використовувати додаткову кількість солі до тих норм, які наведені у додатку 5 та 9 до норм харчування. Види меню. Ну, наприклад, напевно, що меню це також є таким достатньо дискутабельним і хвилюючим усіх питанням, да? Багато хто очікує на меню, яке буде рекомендовано Міністерством охорони здоров'я. Одразу хочу сказати, що робота над меню ведеться достатньо активно, і ми очікуємо найближчим часом завершення роботи над меню для над зимовим меню для закладів дошкільної освіти. Ну і я сподіваюся, що найближчим часом також буде завершено меню для як мінімум одноразового харчування і, можливо, навіть обідів для закладів освіти загальної середньої. Проте варто зазначити, що ці меню вони носять виключно рекомендаційний характер. Про це я скажу дещо пізніше. Крім меню, яке буде рекомендовано Міністерством охорони здоров'я, хто його може розробляти і хто його повинен затверджувати і погоджувати? Меню може створюватись засновником закладів освіти для декількох закладів освіти або для всіх закладів освіти цього засновника, і таке меню затверджується власне засновником і погоджується в Держпродспоживслужбі територіальному управлінні. Якщо в закладі освіти організоване харчування шляхом
кейтерингу або аутсорсингу, то таке меню може розроблятись власне постачальником цих послуг з організації харчування. В цьому випадку, коли оголошуються тендерні процедури, да, необхідно зазначати це в умовах, що ви хочете, щоб постачальник надав не тільки послугу власне з організації харчування, а й запропонував меню, за яким він буде харчувати дітей в закладі освіти. Ну і крім того, звісно, що меню може складатись медичним працівником безпосередньо закладу освіти або відповідальною особою за організацію харчування в такому закладі освіти. І всі ці меню, незалежно від того, ким вони створені, вони потребують погодження в територіальному управлінні Держпродспоживслужби. Ну і далі їх можна використовувати. Як можна використовувати меню, рекомендоване Міністерством охорони здоров'я? Ну, напевно, ви бачили, знайомились з тим меню, яке було рекомендовано, Міністерством охорони здоров'я для закладів дошкільної освіти на осінній період. Це меню можна використовувати без будь-якого додаткового погодження, але якщо, наприклад, щось в цьому меню вас не влаштовує, якісь страви ви хочете вилучити, якісь страви ви хочете додати замість тих, які там запропоновані, ну, наприклад, після того, як ми затвердили і оприлюднили це меню, до нас почали надходити звернення, чому це меню не містить... Чому це меню не містить, наприклад, молочних каш або молочних супів? Діти їх так люблять. Ніхто, ну, якщо їх немає, не були вони включені до меню осіннього, яке рекомендоване Міністерством охорони здоров'я, то ніхто не забороняє вам включити такі страви у ті меню, які ви можете модифікувати, наприклад, те меню, яке рекомендовано МОЗ, ви його можете модифікувати і включити будь-які інші страви. Ну, хочу одразу сказати, що ми не включали такі страви, тому що насправді і члени робочої групи, а це представники закладів дошкільної освіти з всієї України, і представники управління освіти, і представники Міністерства освіти і науки України були, то колеги казали, що власне батьки відмовляються і кажуть про те, що не включайте молочні страви, діти їх не їдять, молочні каші, молочні супи, діти їх не їдять, ніхто їх не хоче. Ну, тому ми не включили, але отримали навпаки зворотній зв'язок, ну, напевно, не зовсім позитивний, що таких страв немає, як це так, діти їх дуже люблять. Тому, ну, насправді, досить складно затвердити одне меню, яке буде влаштовувати на 100% всі території, всі заклади освіти і всіх батьків. Тому меню, яке рекомендує Міністерство охорони здоров'я, воно не обов'язкове для виконання і його можна модифікувати. Єдине, що якщо ви вносите будь-які зміни в меню, що рекомендовано Міністерством охорони здоров'я, його необхідно все ж таки погоджувати з територіальним управлінням Держпродспоживслужби. І це є в, ну, це в обов'язковому порядку. Нові норми. Нові норми, на відміну від меню, є обов'язкові для виконання, і незалежно від того, який куточок нашої країни, який це населений пункт, яка це школа або окремий інший заклад освіти, норми харчування мають бути виконані, і ніхто не каже про те, що обов'язково має бути в меню або обов'язково мають використовуватись там конкретні певні види продукції. Ні, норми наведені таким чином, що, ну, наприклад, якщо ми беремо злакові, да, і зернові продукти, то це означає, що ви можете використовувати будь-які види круп. Хтось може і хоче використовувати, я не знаю, там булгур, а хтось не хоче, ну, для когось це можливо задорого, для когось ця крупа зовсім невідома і ну, бояться запроваджувати, тому що діти, можливо, не будуть таке, такого їсти, такого споживати.
Тому це все в залежності від вподобань, в залежності від вибору власне того харчування і тих харчових звичок, які присутні в тому чи іншому регіоні. Але власне норми харчування в загальному своєму вигляді вони є обов'язковими для виконання. Те, що на слайді я зачитувати не буду, ви, в принципі, зможете подивитись цю презентацію, але хочу зазначити, що під час загалом розробки цих норм, дійсно, ми використовували і рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо загалом принципів здорового харчування, і використовували міжнародний досвід щодо того, яким же чином організовано харчування в інших країнах і по великому рахунку однаковим, однотипним є те, що має пропонуватись власне такий набір харчових продуктів, груп харчових продуктів, який наведений в нас, і дійсно має бути обмеження і щодо споживання солі, і щодо споживання цукрів, і щодо споживання насичених жирів, і в тому числі червоного м'яса. Щодо червоного м'яса дуже багато надходить також запитів, звернень, чому не можна на сніданок, чому не можна на вечерю, чому м'ясо присутнє тільки на обід. Знову ж таки, під час розробки норм було дуже багато консультацій з дієтологами, з гастроентерологами, і фахівці медичної сфери дійшли до того висновку, що червоне м'ясо воно є достатньо складним для процесів травлення, для сніданку і для вечері воно є важким, на нього потрібно потратити більше енергії для того, щоб відбулися всі, скажімо, фізіологічні процеси його перетравлення, і м'ясо червоне включили, ну і знову ж таки базувались на рекомендаціях. Всесвітньої організації охорони здоров'я і червоне м'ясо включили власне тільки на обід. Складання меню. Яким чином підійти до складання меню, яке ви будете пропонувати в своєму закладі освіти? Необхідно визначитись з кратністю харчування. Що це мається на увазі? Кратність харчування залежить від того, скільки все ж таки дитина перебуває в тому чи іншому закладі освіти. Це може бути від 1 до 5 разів прийомів їжі в закладі освіти. Після того, як ви визначились з кратністю харчування, яке організовується в закладі, необхідно обрати відповідний додаток. Якщо ми беремо заклади дошкільної освіти, то це додатки або перший і другий, або третій, або четвертий. Все залежить від того, скільки дитина перебуває в такому закладі дошкільної освіти. Якщо це заклад загальної середньої освіти, то відповідно ми вибираємо із додатків 5-9, від 5 до 9, знову ж таки, в залежності від тої кратності харчування і взагалі від режиму роботи закладу освіти. Після того, як ви визначились з кратністю харчування, я розумію, що для більшості закладів освіти це одно або дворазове харчування. Після того необхідно визначитись з кількістю харчових продуктів, який буде використовуватись. Далі в мене є деяка табличка, яка показує, які групи харчових продуктів є обов'язковими на кожен прийом їжі, а які можна використовувати або наприклад, на сніданок, або на вечерю. Після того, як ви визначились з кількістю продуктів, краще це робити на тиждень, тому що наразі це, якби норми не добові, а такі вони більш тижневі. Можливо, в когось це також викликає складнощі, але в принципі, як на мене, нічого складного немає. Варто визначитись з кількістю харчових продуктів, які і по тим групам харчових продуктів, які наведені в тому чи іншому додатку, і вже визначитись,
обирати меню, да, обирати страви, які у вас будуть входити в це меню, яке ви будете пропонувати. Після того, як ви обрали страви, ви складаєте меню і все ж таки варто прорахувати виконання норм. Тобто, чи використали ви повний набір харчових продуктів, які має дитина отримати протягом тижня, да? Чи, можливо, щось перевищили по кількості, або навпаки, щось чогось не вистачає, чогось не додали. Затвердити меню, ну, власне, має затвердити меню, який затверджує меню той, хто його розробляє. Тобто, якщо це медична сестра, наприклад, закладу освіти, то відповідно це керівник цього закладу освіти. Якщо це засновник, то це керівник засновника, і відповідно необхідно погодити таке меню в Держпродспоживслужбі, як я вже казала. Варто ще звернути увагу на 9-й пункт норм харчування, в якому зазначено перелік харчових продуктів, які видаються відповідно, ну, використовуються як допоміжні для приготування тих чи інших страв і видаються відповідно до технологічної документації на страви та вироби. В принципі, це норма не нова. Така ж норма була і в постанові 1591, тільки одне виключення, що наразі ця норма уніфікована, а в постанові 1591 для різних типів закладів, ну, вона звучала по-різному. Десь якісь продукти, які були допоміжними, були конкретно наведені в таблицях, а для інших закладів освіти такі продукти в таблицях не були наведені і були такі самі, така сама була примітка, що використовуються продукти, видаються відповідно до технологічної документації на страви і вироби. Ось ця таблиця, про яку я казала, що має бути в меню при п'ятиразовому харчуванні. Як ви бачите, наведені групи харчових продуктів, такі як овочі, фрукти, страви з круп або картоплі, страви з риби, з червоного м'яса, страви з птиці, ну і так далі. І розбито на 5 прийомів їжі, ну, відповідно, п'ятиразове харчування. Так от, якщо ми візьмемо, наприклад, овочі, овочі мають бути обов'язково на сніданок, на обід і на вечерю. Ну і крім того, овочі можуть пропонуватись на вибір, тобто або на другий сніданок, або на підвечірок. На вибір це не означає, що продукти можна, ну, ці продукти можна використовувати, а можна взагалі не використовувати. Ні, в обов'язковому порядку мають бути овочі або на другий сніданок, або на підвечірок. Фрукти можуть бути на сніданок або на вечерю, на другий сніданок або на підвечірок і обов'язково на обід. Ну і так само з іншими групами харчових продуктів. Якщо ми беремо крупи або картоплю, то це сніданок, обід і вечеря. Але знову ж таки це все варіюється або крупи, або картопля. Ну, якщо це обід і це перша страва, то звісно, що можуть бути і крупи, і мають бути і крупи, і картопля. Страви з риби. На вибір, тобто або на сніданок, або на обід, або на вечерю, в залежності від того, яким чином сформоване меню і скомбіновані ті чи інші страви. Наступний слайд аналогічна таблиця, але наведена для організації харчування триразового в закладі освіти. І знову ж таки, таким самим чином наведена інформація щодо обов'язковості присутності тих чи інших груп харчових продуктів ну, на той чи інший прийом їжі, або ці продукти на вибір. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо чай, кава, сухофрукти, соки, да, там така кількість, що можуть ці страви пропонуватись або на сніданок, або на обід, або на вечерю. Яйця так само. Ви можете дати, наприклад, запропонувати дітям 2 рази страву з яєць на сніданок, при цьому не запропонувати на вечерю або не запропонувати на обід. Тому все залежить від того, ну, від можливостей технологічних приготування тих чи інших страв, від вподобань тих страв, які ви обираєте.
і так далі. Ну і остання така табличка – це при одноразовому харчуванні. Так от, овочі обов'язково щодня, фрукти обов'язково щодня, страви з круп або картоплі обов'язково щодня, страви з риби, там, наскільки я пам'ятаю, в 9-му додатку це одна порція риби на тиждень, тобто вона має бути в тиждень обов'язково. Страви з червоного м'яса заборонено. Тобто, ну, чому при одноразовому харчуванні таким чином? Тому що, крім постанови Кабінету міністрів 305, є діючі і інші нормативно-правові акти, які були затверджені задовго до того, як була прийнята постанова 305 в 2021 році. Це, наприклад, постанова Кабінету міністрів 116, якщо я не помиляюсь, 2000, зараз знайду, скажу точно, 2011 року. Зараз, одну секундочку, щоб я... Так, це постанова Кабінету міністрів від 2 лютого 2011 року, номер 116. Так от, в цій постанові чітко зазначено, що, тому що дуже багато звернень надходить, а от у нас одноразове харчування було організовано за рахунок обіду, чому зараз це заборонено? Це заборонено не зараз, це не, ну, якби це не те, що заборонено. Просто ця постанова 116, вона чітко визначає, а діє вона, ще раз нагадую, з 2011 року, і тут зазначено, що встановлюються такі режими харчування. Ну, крім інших, одноразовий режим харчування і в дужках сніданок. Тобто передбачалось, що одноразове харчування організовується за рахунок сніданку. Відповідно, такі норми і зазначені, і в нормах для одноразового харчування, які наведені в додатку номер 9, не передбачено червоного м'яса. Так, наступний слайд. Довго грузиться. Технологічна документація на страви і вироби. Ну, всі ви, напевно, звикли до рецептур, можливо, в закладах дошкільної освіти до картотеки страв, але по великому рахунку це, ну, майже все те саме, все однакове. Технологічна документація наразі дозволяє здійснити все те, що зазначено на слайді. Вона дозволяє прорахувати норми в брутто для прорахунку потреби в закупівлях харчових продуктів. Вона, ця технологічна документація, допомагає сформувати меню розклад, в якому зазначити масу нетто харчових продуктів. І ця інформація потрібна для того, щоб прорахувати виконання, власне, норм харчування. Вона може містити інформацію про енергетичну цінність, і це, напевно, ну, найпростіше, яким чином зрозуміти складену меню правильно чи ні, якщо є інформація про енергетичну цінність на кожну страву, і зазначена вона в технологічній документації. Якщо ви бачили ту технологічну документацію, яка була опублікована на сайті Міністерства охорони здоров'я, це технологічна документація на страви і вироби для організації харчування в закладах загальної середньої освіти, яку нам передав Євгеній Клопотенко зі своєю командою. Одразу хочу зазначити, що наразі буде опублікована заміна тій інформації, тому що, як виявилось, нам передали не останню версію, скажімо так, ну, помилково передали не останню версію, і от тільки замітили, тому буде інформація змінена. Ну і технологічна документація під, ну, для меню для закладів дошкільної освіти, там також технологічні картки, технологічна документація містить інформацію про енергетичну цінність страв і виробів. Ну, крім того, ми зазначаємо ще там інформацію щодо алергенів, які є, для того, щоб можна було це перенести потім в меню і можна було зрозуміти все ж таки, які страви яким дітям не можна. Ну і, звісно, що містить технологію приготування, за якою працює кухар, тобто
Тобто це такий вірніше, документація, яка містить такий значний обсяг тієї чи іншої інформації, яка є дійсно дуже корисною. Одразу хочу сказати, надходить дуже багато запитань, яким чином прорахувати норми брутто і нетто. Чи можна вносити зміни в технологічну документацію на страви і вироби? Чи можна користуватися старими, скажімо, да, так, в кавичках, старими рецептурними збірниками? Будь ласка. Зверніть увагу на, я не знаю, чи надсилали вам, чи дійшли до вас ці листи, вірніше, цей лист. Міністерство охорони здоров'я України надсилало лист обласним державним адміністраціям, де були наведені роз'яснення і посилання на нормативні документи, які взагалі кажуть про те, що таке технологічна документація на страви і вироби, про те, чи можна і яким чином можна вносити зміни в таку технологічну документацію, чи можна користуватись рецептурними збірниками старими. І були додатки до цього листа, були наведені додатки. Там вибірково були зазначені показники енергетичної цінності і білків, жирів, вуглеводів там на основні харчові продукти для того, щоб можна було прораховувати калорійність, ну, енергетичну цінність тієї чи іншої страви, якщо ви, наприклад, розробляєте якусь свою технологічну карту, да? І там були також вибрана інформація з збірника щодо втрати при холодному оброблянні, тобто ці технологічні втрати, власне, між брутто і нетто, да? Скільки відходів під час холодного оброблянні тієї чи іншої сировини. Так от, ця вся інформація була наведена там. Будь ласка, зверніться до своїх управлінь освіти, тому що, ну, я знаю, що до багатьох цей лист надійшов, але наскільки я пам'ятаю, то на інформаційному порталі «Знаємо» також ця інформація розміщена. Тому, будь ласка, заходьте, користуйтесь і дивіться. Він розроблений, власне, спеціально для того, щоб полегшити вам роботу, щоб можна було знайти відповіді на багато запитань. Вживання молочних продуктів. Знову ж таки, досить багато запитань, яким чином, незрозуміло, чому так. Молочні продукти по своїм видам наведені. Кількість порцій і порції молочних продуктів наведені з можливістю використовувати той чи інший харчовий продукт. Тобто раніше було обов'язково молока скільки-то, сиру кисломолочного скільки-то, сметани скільки-то. І неважливо, чи з'їдають діти молоко, наприклад, чи не з'їдають. Чи достатньо їм тієї кількості сиру кисломолочного, чи недостатньо, в залежності від того, які вподобання дітей. Ну, я вже казала на прикладі молочних каш, що хтось не хоче їх їсти взагалі, якісь заклади освіти від них повністю відмовляються, тому що діти їх не їдять. І відповідно питання, куди діти молоко? Яким чином дитину примусити випити або з'їсти страву з молока? Або, наприклад, десь навпаки, діти не люблять страви з сиру кисломолочного і, ну, не хочуть їх їсти. Да? Але навпаки, полюбляють страви з молока. Тому в нормах харчування і наведена така можливість, дана така можливість використовувати або молоко, або сир кисломолочний, або сметану, або сир твердий. Тобто ці продукти запропоновані на вибір. Ну, єдине, що, звісно, що має дотримуватись та кількість порцій молочних продуктів, яка наведена. Ну, про що зараз іде мова? Наприклад, ну, візьмемо, я не знаю, візьмемо, наприклад, заклади дошкільної освіти. Мені здається, так, тут табличка наведена для закладів дошкільної освіти. В закладах дошкільної освіти можуть пропонуватись молоко, йогурт або кефір, або сир кисломолочний, або сир твердий, або сметана. Таких продуктів
Вірніше, таких порцій продуктів має бути 5 на сніданок, 5 на вечерю і 2 порції сметани або сиру твердого на обід. Якщо ви, ну, тут в залежності від того меню, яке використовувалось, тут наведена кількість, наприклад, молока, яке діти споживають за день. І от ви бачите, що в понеділок діти молодшої групи, вірніше, молодшої вікової групи від року до 4 років, вони спожили за понеділок, за один день при триразовому харчуванні 262 мл молока. І крім того, ще використали 7 грамів сметани. Відповідно, якщо ми візьмемо норму, то маса однієї порції становить 150 мл молока. От якщо ми поділимо 262 на 150, то ми отримаємо там трішки більше, ніж півтори порції, зараз точно скажу, порції молока, яку діти спожили за понеділок. 1,74 порції молока. Ну і крім того, діти спожили ще пів порції, ну, трішки менше, ніж пів порції сметани. От діти по факту і спожили ті 2 порції молочних продуктів, які би вони мали спожити за день на сніданок і на вечерю. Ну, крім того, ще на обід може бути також запропонована або сметана, або сир твердий. Скоріш за все, тут просто не поділено вже на обід, сніданок і вечерю. І, скоріш за все, дитина і спожила ту кількість молочних продуктів, яка мала би бути на один день. Повністю прорахована кількість по дням. Вирахована маса спожитих цих продуктів кожного виду за тиждень і прорахована кількість порцій, скільки ж оця загальна маса молока, наприклад, 665 мл, да, які дитина спожила за тиждень, скільки ж це порцій? Так от переведена в кількість порцій такого продукту. Тобто 665 загальна маса спожитого молока за тиждень поділена на масу порцій 150 мл для дітей від 1 до 4 років, і ми отримали 4,4 порції молока, що спожили діти певної вікової цієї категорії за тиждень. Потім ми бачимо, що йогурт і кефір діти протягом тижня спожили 1 порцію, сиру кисломолочного 2 порції, сиру твердого 1,6 порції і сметани 2,7 порції. Коли ми прорахували ці порції по цим різновидам харчових продуктів для певної категорії вікової, ми отримали, що діти віком від 1 до 4 років спожили 11,6 порцій за тиждень. Загалом в нас за тиждень має бути не більше 12 порцій. При цьому допускається відхилення в 10%. Тобто норма по молоку і молочним продуктам виконана. Діти старшої вікової категорії спожили 11,5 порції. Тобто, знову ж таки, норма по молоку і молочним продуктам виконана. Я пропоную використовувати цю таблицю. Ну, мені здається, що вона в ній просто, можливо, треба комусь ще розібратися, але вона не є складною, і я думаю, що це найоптимальніший варіант. Ну, звісно, що ви можете використовувати, не діливши ці порції, не комбінувавши ті чи інші види молока або молочних продуктів на прийоми їжі. Тому що тут, звісно, що тут комбінуються молоко або молочні продукти. Ну, наприклад, запропонували там пів порції сметани і пів порції сиру твердого, і за рахунок цього вийшли на 1 порцію на один прийом їжі. Це дозволяється, можливо, комбінувати, тому що, ну, наприклад, якщо ви даєте дітям, я не знаю, страви з сиру кисломолочного, да, то до нього, ну, хотілося б дати, можливо, сметану. І, відповідно, ви можете це скомбінувати, і норми харчування це не забороняють. Тому я пропоную, якщо ви комбінуєте молоко
і молочні продукти, то можна використовувати ось такий механізм для того, щоб прорахувати чітко, чи увійшли ви в норму, чи, можливо, щось переїли або не доїли. Виконання норм. Знову ж таки, багато запитань щодо виконання норм, яким чином, ну і ведення облікової, да, документації того журналу виконання норм. Раніше журнал виконання норм вівся у вазі брутто. Тепер, відповідно, для того, щоб зрозуміти, чи виконані норми, чи не виконані норми, його необхідно вести у нетто. Яким чином? Хочу зауважити, що виконання норм харчування не ведеться в кількості кілокалорій в білках, жирах і вуглеводах. Виконання норм ведеться в харчових продуктах так, як це і було раніше. Тобто в цьому напрямку нічого не змінено. Єдиною відмінністю є те, що раніше виконання норм, якщо я не помиляюсь, аналізувалось раз на 2 тижні, тобто раз на 10 днів. Наразі це пропонується робити один раз на місяць. Це обумовлено тим, що раніше використовувалось 2-тижневе меню, наразі використовується 4-тижневе меню. Проте ніхто не забороняє вам здійснювати аналіз виконання норм один раз на день, один раз на тиждень, 2 рази на місяць. Або, ну, це має бути не рідше, ніж один раз на місяць, один раз на 4 тижні. Яким чином заповнювати журнал виконання норм харчування? На підставі меню розкладу. Меню розклад ви можете подивитись, порядок організації харчування. Там наведено термін, що таке меню розклад і яка інформація має бути в меню розкладі. Це там зазначається інформація по харчовим продуктам як у брутто, так і у нетто. І от саме інформація по тим чи іншим харчовим продуктам у нетто і заноситься в журнал виконання норм щодня. Після того ви аналізуєте, ну я вже сказала, що не рідше, ніж один раз на місяць, але ви можете робити це частіше, ну тобто як вам зручніше, як ви звикли. Ну і потім цей аналіз виконання норм доводиться до керівника закладів, тобто результати доводяться до відома керівника закладів для того, щоб можна було, якщо є якісь відхилення, вживати, ну, певних заходів. Так, щодо презентації в мене все. Ой, тепер пані Тетяна, у нас супер багато вже запитань. Я бачу, що в нас сьогодні просто шалена активність від учасників, дійсно, тому що тема зараз дуже актуальна. Я хочу зараз всім наголосити, що у нас в першу чергу половину тих питань, що ви поставили, вже є сформовані на них відповіді на порталі «Знаємо». Це портал, який був презентований нещодавно. Він був розроблений у співпраці з багатьма різними партнерами, проектами за підтримки Олени Зеленської, її ініціативи. Долучалися до цієї розробки Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я України, дитячий фонд ЮНІСЕФ, наш проект Decide. Було багато різних експертів окремих, всі державні служби були залучені до цього процесу. Я, на жаль, якби мала зараз перед собою перелік, я би всіх, звичайно, назвала і всім подякувала за цю титанічну працю, тому що реально ми, я пам'ятаю, на початках планували лише маленький лендінг, а все це, вся ця купа інформації могла поміститися тільки на серйозному ресурсі. Я дуже рада, що ми його таки розробили, і він зараз працює. Пані Леся зараз там теж дякує, відповідає трохи в чаті на деякі питання. Я дуже прошу вас
всіх зараз скопіювати собі це посилання. От буквально воно в вас в чаті зараз висвітилось на портал. Активною ссылка буде тільки після того, як завершиться наш вебінар. Просто зараз її можете скопіювати і перенести в наступну вкладку у вашому браузері. Але не раджу робити це зараз, тому що у вас буде потім поганий зв'язок. Отже, пані Тетяно, давайте от від початку, як ми з вами сьогодні почали розмову, з організаційних питань, так? У нас було багато питань, хто саме має в школі складати це меню? Хто ця особистість? Це дієт-сестра як окрема одиниця, так? Чи це медична сестра може робити в школі? Якщо відсутні ці дві професійні одиниці, скажімо так, ці працівники в закладі, хто має це робити? Про затвердження ми зрозуміли, це засновник, це Держпродспоживслужба. А от саме розробка, да, хто в ці тонкощі має зараз зануритися? Я одразу шукаю просто в постанові конкретно пункт, який чітко розписує, хто все ж таки складає це меню. І так, значить, це пункт 36. Є такий розділ планування в постанові 305. Цією постановою затверджено порядок організації харчування. В цьому порядку організації харчування є розділ планування меню. Там є 36-й пункт, в якому зазначено, що в залежності від того, хто бере на себе цей обов'язок складати меню, да, ну, в залежності від того, тому що багато засновників насправді вони мають таку думку, і напевно це позитивно, я вважаю, тому що вони складають одне єдине меню, наприклад, для всіх закладів загальної середньої освіти, які їм підпорядковуються, і одне меню для закладів дошкільної освіти. І це досить є позитивно і добре, тому що, по-перше, всі діти певної громади, певного міста або сам селища, да, вони харчуються за однаковим меню, вони споживають одні й ті самі страви. І відповідно, я багато спілкуюся, в тому числі з представниками засновників, і вони кажуть: ну, нам насправді так набагато простіше контролювати виконання норм харчування, в тому числі, тому що якщо одне меню і в одному закладі освіти норми харчування виконуються повністю, а в іншому закладі освіти, де таке саме меню, де таке саме фінансування на одну дитину, я маю на увазі, да, на харчування, а там норми харчування не виконуються. Відповідно, постає питання: а як таке може бути? Ну, досить дивно. Тому я знаю, що достатня велика кількість засновників все ж таки Тобто вони управлінці використовують одне єдине освітою, ті, меню, хто працює, управлінці. ті, хто тобто це менеджмент, грубо кажучи, це не обов'язково має бути спеціально там професійна людина, яка має відповідний диплом чи кваліфікацію. Це може робити людина, яка може порахувати відповідно до норм, скласти певні таблиці і зробити вже це планування. Так я розумію. Пані Так, Тетяно, ще в нас абсолютно вірно. У нас було багато запитань щодо замін певних продуктів. Я зрозуміла, що можна користуватися певним, якби приплюсуванням, так, додаванням поживних речовин з розумінням, що скільки вийде у вас на порцію, скільки цих порцій розкладати, наскільки ви нам зараз розказали. А от якщо просто на якомусь прикладі, да, в нас було таке запитання, чи можна замінити, наприклад, борошно? Замість цільнозернового або змішувати його 50 на 50 з якимось іншим. Ну, дивіться, я зрозуміла. Тут, по-перше, варто зазначити, що наразі таблиця заміни харчових продуктів, така як була в постанові 1591, вона відсутня. Тому що не може яйце замінити, я не знаю, сир кисломолочний за своїм складом.
Це перше. Щодо борошна цільнозернового, то норми харчування, в принципі, вони не містять вимог, що це борошно має бути виключно цільнозернове. Там зазначено, наскільки я пам'ятаю, борошно пшеничне або борошно житнє. Запитання щодо заміни борошна, скоріш за все, пов'язано з санітарним регламентом для закладів загальної середньої освіти, в якому зазначено, зараз дослівно не пам'ятаю, де зазначено, що в буфеті можуть реалізуватися борошняні кулінарні вироби, да, з борошна там такого, такого або такого. Тому по великому рахунку бажано використовувати цільнозернове борошно, незважаючи на те, що воно, ну, не зовсім, скажімо, привабливе на вигляд, але воно за своєю харчовою цінністю є набагато вищим за борошно першого або вищого гатунку. Тому за можливості все ж таки я закликаю використовувати виключно цільнозернове борошно, тому що, ну, це більш А здоровий продукт, планується ніж. взагалі ця таблиця? Планується якось? Чи це зараз, ну, немає такої Таблиця заміни, доцільності? ні, таблиця заміни не планується, проте в нормах харчування зазначено, що якщо у вас, наприклад, немає, ну, сьогодні у вас стоїть там, я не знаю, на сніданок страва з птиці, да? Птиці у вас немає. Ви маєте право використати сніданок іншого дня. Там, де птиці немає, там, а є у вас, ну, наприклад, я не знаю, там якась молочна продукція, да, яка, тобто ви можете замінити конкретно дні, конкретні прийоми їжі, або замінити там, якщо у вас і сніданок, і вечеря, змінити їх місцями до того часу, коли вам привезуть цю продукцію. В нас було ще цікаве запитання, чи можу я норму картоплі за додатком 9 віддати в супах? Так, я зрозуміла. Ну, знову ж це питання про те, що я вже казала, що одноразове харчування, як виявилось, багато закладів освіти одноразове харчування організовували за рахунок обіду. Знову ж таки, коли ми формували ці норми харчування, ну, особисто в мене такої інформації не було, і навіть під час громадського обговорення така інформація не надходила. Але ми керувалися тими нормами, які зазначені в постанові 116, яку я вже озвучила, да, 2011 року, де чітко зазначено, що одноразове харчування – це сніданок. Ну, суп на сніданок не знаю, але якщо у вас вийде скомбінувати таким чином, що це одноразове харчування у вас та норма харчових продуктів, яка там зазначена, у вас вистачить і на суп, і на кашу, або ви, ну, просто не дасте кашу, а дасте суп, я в цьому не вбачаю нічого поганого. Головне, щоб дитина отримала той набір продуктів, який там зазначений. Тобто, насправді дуже багато різних нюансів виходить через, я так розумію, і різновікові групи, які потрібно харчувати. Тому що, от, наприклад, я пам'ятаю, що в нас було так, там початкова школа харчувалася на сніданок, і в них не було супів, і не було нічого такого. А старша школа приходила вже пізніше, тобто це після п'ятого уроку, це десь 12:30, то, звичайно, їм вже давали такі більш обідні страви. Такий трошки екскурс в дитинство, але менше з тим. І в нас було таке запитання: на кого орієнтуватися все ж таки при одноразовому харчуванні? Чи варто взагалі орієнтуватися на різний вік і потреби дітей в загальноосвітній школі? Варто орієнтуватись на кратність харчування, яка організована в закладі освіти. Якщо ми беремо пільгові категорії дітей, то в закладі освіти має бути організовано, і знову ж таки, це вимога 116 постанови, для дітей пільгових категоріях мінімум одноразове харчування, а якщо такі діти перебувають ще й на групі подовженого дня,
то має бути організований ще й безкоштовний обід. Якщо ми говоримо про харчування дітей за власні кошти, тобто це ну, не діти пільгових категорій, да? То звісно, що ну, може бути організоване харчування і сніданок, і обід, а вже дитина сама обирає, чи вона буде купувати сніданок, чи вона буде купувати обід, чи вона буде купувати тільки деякі страви з запропонованих. Хтось візьме першу страву, хтось візьме тільки там котлету з, не знаю, з салатом, або тільки кашу. До речі, в нас було питання про групи подовженого дня. Я так розумію, що це має бути двократне, як мінімум, харчування, тому що ви вже ж одну норму там виділили часу і певну поживну живність цих продуктів ви маєте дати дітям такі, таку, скажімо так, енергію, енергетик такий в виді харчування на початку дня і, звичайно, після того, як вони вже завершили своє навчання і будуть працювати далі в групі подовженого дня, їм теж потрібно певний перекус і теж сформувати цей прийом харчування. В нас було ще запитання, теж цікаве, щодо чотиритижневості меню. Воно має бути, концепт такий, що воно має бути різним, так? Мають бути різні страви, так? І виходить так, що, наприклад, одну страву там повторювати не потрібно. Чи це так, от, наприклад, так сформовано було питання так, що меню чотиритижневе багато хто вважає задекларовано, що його наприклад, пюре не можна повторювати 4 тижні, тільки один раз на 4 тижні давати його. Чи так це? Ну, по великому рахунку, такої вимоги немає. Єдина вимога є, як можна, ну, якомога більше урізноманітнити. Наприклад, ви можете запропонувати в перший тиждень пюре картопляне з стравою м'ясною. Наступного тижня ви можете запропонувати, ну, скажімо, там, я не знаю, там, з курячою, з котлетою з курячого м'яса, ну, умовно, да? На другий тиждень ви можете запропонувати страву з картоплі вже не пюре, а якусь там страву тушкована картопля або овочеве рагу, картопля з овочами, або картопля тушкована з м'ясом. Або, знову ж таки, можете запропонувати картопляне пюре, але вже з рибою. Ну, тобто, ну, такої прям конкретної заборони, що це не можна робити, такого немає. Єдине побажання, щоб це було більш різноманітне. І знову ж таки, ви можете комбінувати, ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що вибір гарнірів, ну, їх не вистачить на 4 тижні, якщо це, зокрема, ще й триразове харчування, да? То їх не вистачить різних видів гарнірів, різних видів круп у нас не так багато. Але ви можете поєднувати, вірніше, ви можете просто пропонувати це в різноманітті поєднання одних і інших страв, тобто сьогодні картопляне пюре з котлетою, з салатом з буряка, ну, умовно, да, там, плюс там ще якась там кефір або там якась трава молочна, не знаю, і фрукти. А наступного разу ви те ж саме пюре комбінуєте просто з іншими продуктами. І дитині не приїсться, наприклад, що просто, знаєте, не буде такого, що кожного четверга в нас пюре з рибою. Тобто, щоб не було отаких весь навчальний отаких рік, штук, скажімо так. Так, у нас виходить запитання було щодо детальнішого роз'яснення по червоному м'ясу. Так.
Чи де ця заборона про те, що на сніданок його не можна використовувати? Чи можемо ми це зараз роз'яснити? Прошу роз'яснити про червоне м'ясо на сніданок. Так, Людина колеги, знайшла, що я зверніть, заборонена. будь ласка, увагу на те, яким чином прописано використання червоного м'яса. Да. Зверніть, будь ласка, увагу. Перший додаток це для закладів дошкільної освіти, п'ятий додаток для закладів загальної середньої освіти. Там чітко прописано червоне м'ясо, кількість порцій і зазначено, що це на обід. Тобто орієнтує відразу, що кому, Тобто де і там як. чітко звучить, що такі продукти пропонуються на обід. Так, Так, абсолютно вірно. скажіть, будь ласка, тут ще було питання, наприклад, в закупівлях, тобто зараз вже ж навчальний рік у нас вже йде, до 1 січня харчувалися за старим меню, так? Набір продуктів, в принципі, на старе меню. З січня починаються нові норми. На той набір продуктів, який в них є, на що їм орієнтуватися, щоб запровадити це меню? Чи може все ж таки можна ще продовжити практику старого до травня місяця хоча б? Не зовсім зрозуміла запитання, але з 1 січня мають застосовуватись виключно нові норми харчування. Тобто, якщо раніше використовувались, ну, можливо, в когось ще, да, використовувались ковбасні вироби, то з 1 січня в закладах, як мінімум, дошкільної освіти це заборонено, тому що в закладах загальної середньої освіти це, в принципі, було заборонено вже з 1 січня 2021 року. То хоча я знаю випадки, що такі продукти використовувались і використовуються досі. Перехідний період ну, наразі не подовжується, і з 1 січня повинні всі користуватись новими нормами, ну і меню має бути 4-тижневе. Мова йшла про те, що не встигли закупити, наприклад, продукти, не відбувся тендер на наступний рік там, з відповідними нормами, урахуванням, те, що їм потрібно буде по 4-тижневому меню. Я розумію, що від сосисок там, мабуть, багато хто вже відмовився, але все ж таки там, цього розподілу, наприклад, в овочах і фруктах, да? Як ми бачимо, що в одноразовому харчуванні овочі і фрукти мають бути кожен день, а їх не вистачить на кожен день, наприклад. Ну, колеги, щодо тендерних процедур, якщо чесно, це не зовсім моє питання, вірніше, зовсім не моє питання, тому я не можу вас проконсультувати. Але я знаю, що велика кількість інформації знову ж таки на порталі знаємо. Багато інформації на сайті Міністерства економіки України. Тому, будь ласка, заходьте туди, дивіться, читайте і шукайте цю інформацію там, тому що. По тендерним процедурам, по закупівлям я вам нічого не відповім. Щодо меню, я вже казала, що розробляйте в тому числі своє, тому що я на 99% впевнена, що дуже незначна кількість закладів освіти в повному обсязі буде використовувати те меню, яке рекомендовано Міністерством охорони здоров'я вже або буде рекомендовано найближчим часом. Тому розробляйте меню. За інформацією, наприклад, Держпродспоживслужби. Велика кількість закладів освіти по всій території України вже розробила і затвердила, вірніше, погодила меню в Держпродспоживслужбі. Тобто ця робота ведеться, і я всіх також до А ви неї не закликаю. зорієнтуєте, наприклад,
По часу вам не відомо, скільки це? От просто мені не от як управлінцю, да, як я маю це спланувати? От ми розробили меню, і через скільки нам його затвердять, щоб ми могли ним користуватися? Ну, все залежить від, ну, я не знаю, це абсолютно в кожному регіоні індивідуально. Все залежить, по-перше, від того, яким чином ви розробили це меню. Чи врахували ви всі норми, які закладені? Чи врахували ви ті рекомендації, які наведені? Ну, наприклад, якщо ви розробили меню і включили до нього, скажімо, чай з цукром. Я вам 100% скажу, ну так має бути, як мінімум, що таке меню не може бути погоджено, тому що чай з цукром заборонено. Або, ну я не знаю, якщо у вас в меню розробили знову ж таки меню і перевищили норму по якимось продуктам харчування, яким чином ви будете потім, ну, потім будете списувати, да, або там ці продукти, або звідки ви будете брати кошти на такі норми, які ви от є в вашому меню. Я думаю, що Держпродспоживслужба знову ж таки не погодить таке меню, тому що вони, наскільки я знаю, під час погодження, коли вони розглядають меню, яке їм приходить, надходить на погодження, вони обов'язково просять так звану накопичувальну відомість, ну тобто інформацію про кількість харчових продуктів, які використали, ну, які необхідно використати для того, щоб виконати те чи інше меню. Зрозуміла. По садочках ще хотіла запитати. Було запитання щодо різновикових груп. Яке меню брати за основу? Від року до 4 чи від 4 до 6-7 років? Колеги, знову ж таки, норми харчування і раніше були різні для різних вікових категорій. Ну, я не знаю, яким чином ви виходили з цієї ситуації, але, ну, напевно, що має відрізнятися як мінімум порціями. Тому що те меню, наприклад, якщо ви бачили для закладів освіти. Да, для закладів освіти, яке було, там одні і ті самі страви, просто різні порції. Маса, об'єм. Справа в тому, що розумієте, раніше ж такими речами опікувалися районні управління освітою, а зараз в нас громади беруть на себе цю відповідальність. Можливо, хтось з цим вперше познайомиться з цією проблематикою, тому і ставляться такі запитання. Ще хотіла, в нас було багато запитань у формі щодо спеціалізованих потреб, особливих потреб в харчуванні. Це така окрема історія. Хотіла би запитати, яким чином її організовувати. Тобто це окрема документація, окремо затверджене меню, окремо його треба якось формувати там і враховувати, тобто ввести ці всі речі паралельно від стандартного меню, яке буде затверджено. Ну, да, по великому рахунку, якщо в закладі освіти є діти з особливими дієтичними потребами, то це може бути одне меню, але ті страви, які діти, ну, в залежності, відповідно, вірніше, до свого стану здоров'я не можуть споживати, для них має бути, ну, або там якась зноска, або окреме меню, що цим дітям з тих страв, ну, наприклад, яка заміна має відбутися. Я знаю, що таке харчування вже організовують, точно організовано воно в місті Одеса, тому, в принципі, можна запитати, яким чином там звернутися до колег. І мені здається, навіть на сайті, знову ж таки, знаємо, да, там якась інформація щодо того, яким чином, де і як це організовано була. Ну, як мінімум, таке харчування має бути організовано, тому що кожна дитина повинна мати можливість
харчуватися в закладі освіти і не бути цілий день голодною, тому що це, ну, негативно впливає і не тільки на здоров'я, а й на освітній процес в тому числі. Ну, насправді, я знаю, що в деяких країнах наших сусідніх європейських була така практика, що вони навіть пропонували батькам власне приносити якісь харчові продукти для того, щоб готувати з них або навіть готові страви. Чи передбачена у нас якась така можливість залучити, можливо, до такої специфічної проблеми, до цієї участі батьків, щоб діти реально не були голодними в цей період, поки там не затверджено меню, затверджено, чи це, ну, не дозволено? Ну, приносити якби власні харчові продукти, да, для того, щоб з них готувати на харчоблоці, такої можливості немає, тому що за організацію харчування несе відповідальність керівник закладу освіти, і він, ну, я би особисто на себе не взяла таку відповідальність, тому що не зрозуміло, що це за харчові продукти, яким чином вони були доставлені, які температурні режими під час їх там перевезення або зберігання були. Тобто для того, щоб запобігти все ж таки, да, і не допустити в закладі освіти спалаху харчових, спалахів харчових отруєнь, да, харчових токсикоінфекцій і так далі, ну, я би не взяла на себе таку відповідальність. Єдине, що норми харчування передбачають, що діти, які потребують спеціального лікувального харчування, спеціальних харчових продуктів, це при певних дуже там обмеженій кількості нозологій, таке харчування, умови для споживання такого харчування мають бути організовані в закладі освіти. Це, ну, зовсім інше харчування, там для них меню не має розроблятись, це там певні конкретні харчові продукти, які батьки можуть приносити в заклад освіти для харчування конкретно, ну, тобто їх навіть не готують, батьки їх готують вдома. Це зовсім інша історія, це не ті особливі дієтичні потреби, про які там, ну, наприклад, целіакія, да, або там алергія на молочні продукти, тобто це зовсім, зовсім інша історія, ці продукти видаються спеціалізовано, і заклад освіти ними не повинен забезпечувати. Скажіть, будь ласка, ще було таке запитання щодо додатку другого для сніданку. Там не вказані основні продукти, як олія та масло вершкове, які потрібні для приготування страв. Як бути з цим? Додаток другий, це, напевно, мається на увазі не сніданок, а другий сніданок або підвечірок. Зверніть увагу, будь ласка, знову ж таки, на пункт 9. Зараз. Да, це пункт 9 норм харчування, другий абзац. Тут зазначено, що у разі приготування хліба для сніданку, обіду або вечері, ну, тобто якщо хліб не закуповується, а готується власне в закладі, да, випікається, страв та борошняних кулінарних виробів для другого сніданку та або підвечірку закладом або оператором ринку, який здійснює постачання, харчові продукти, що використовуються для їх приготування, тобто олія, там, сіль, можливо, цукор, борошно, вони розраховуються згідно з технологічною документацією. Що мається на увазі? Якщо, ну, наприклад, на другий сніданок або підвечірок пропонуються борошняні кулінарні вироби. Якщо ви випікаєте ці вироби, ну, ці булочки, да, там, або якесь печиво, якщо ви випікаєте власне в закладі, то потребу в харчових продуктах, з яких ви будете випікати цю страву, розраховується відповідно до технологічної документації. Або ж ці булочки ви можете купувати вже в готовому вигляді. Окей, зрозуміло. Тобто в меню можна включати випічку, правильно я розумію? Бо в нас і такі були запитання, чому? На другий сніданок
на другий сніданок або під вечірок. Ну і крім того, наприклад, хліб можна замінити, не знаю, там, пампушками якимись або пиріжком, але це має бути певна порція, яка передбачена для хліба. Ну, насправді, колеги, ми з вами маємо ще розуміти прекрасно, що цю розмову можна взагалі ніколи не завершувати, тому що це нова історія, нові норми, новий виклик для вас і для нас всіх, тому що це абсолютно інша парадигма, інша зміна роботи над цими всіми процесами, тому що це вже іншу мету ми ставимо. Не нагодувати для галочки, так, а дійсно дати поживну їжу для того, щоб діти могли відчувати себе здоровими, ситими. Ми з вами розуміємо прекрасно, що будь-який процес, який тільки-но розпочинається, він починається з певних системи спроб, іноді з набитими гулями, тому що щось смачне, щось несмачне. Для цього у вас є варіація. Знову ж таки, ми пам'ятаємо про те, що в нас децентралізація в країні. І ви, як органи місцевого самоврядування, маєте право на певну ініціативу в цьому процесі. Дійсно, можете знайти хороших фахівців, які можуть розробити власне під ваші потреби меню, затвердити його, користуватися ним у певний період часу, потім змінювати його в інший період часу. Це дозволяє вам користуватися певною варіативністю і, можливо, враховувати лише те, наскільки це може бути корисним. Неможливо, а варто враховувати те, наскільки це буде корисним. І я буду вас дуже всіх просити все ж таки активно вивчати сайт, портал «Знаємо», який вже є, тому що там дуже багато є відповідей на ті запитання, які ви зараз нам ставите. Я розумію прекрасно, що набагато легше запитати зараз фахівця, поспілкуватися, зробити висновки, це менше часу вашого витрачає, але ми маємо бути свідомі того, що часу у нас не так багато. А інформація вона є, її можна знайти на порталі, можна запитати там у фахівців, і в будь-якому випадку ви не залишитеся без відповіді 100%, тому що дійсно багато речей, треба просто трішки заглибитися. І не боятися. Ви знаєте, в будь-якому процесі я помічаю, що є в нас така трошечки осторога. Я розумію, що ми відповідаємо за дітей, що в нас є державна Держпродспоживслужба, так, багато різних інспекцій, які можуть нам сказати. Скажімо так, вказати на наші недоліки, але не потрібно хвилюватися, варто робити якісь речі з розумінням того, що ви знаєте нормативну документацію і відповідно до неї працюєте, тоді вам буде простіше. Я щиро вдячна пані Тетяні за те, що сьогодні вона виділила в цей передсвятковий час для нас свій час, і ми змогли поспілкуватися і знайти для себе певні точки, розставити над «і» і зрозуміти, яким чином далі ми рухаємося з наступного року. Я думаю, що це не остання наша зустріч, тому що питання все ж таки з часом накопичаться, і ми зможемо прокомунікувати їх, сподіваюся, пізніше. Отже, хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком. І нагадати вам всім, що найголовніше в нашому житті це здоров'я. Від нього все починається. Тому, будь ласка, будьте здорові. До нових зустрічей. Слідкуйте за нашими анонсами. Ми обов'язково будемо вас тримати в курсі і допомагати вам розбиратися у всіх складних питаннях. Всього найкращого, будьте здорові, щасти! Пані Анно, якщо дозволите, я би хотіла також подякувати за можливість донести інформацію. Я дуже дякую всім учасникам, які небайдужі до взагалі цього питання, до цієї проблеми. Хочу всім побажати в наступному році, найперше, це здоров'я,
І, по-друге, сил для того, щоб опанувати це, ми завжди раді вам допомогти, тому що, ну, насамперед, це здоров'я наших дітей, нашої нації. І, дуже хочу попросити, будь ласка, доводьте до відома батьків, до відома загалом громади те, що питання харчування воно дуже тісно пов'язано зі здоров'ям. І не просто так заборонено, я просто бачила запитання, чому не можна цукор в напої, батьки там дуже сперечаються з цим, вони платять за чай з цукром і хочуть, щоб він був з цукром. Але, будь ласка, знову ж таки, звертайте увагу батьків, що вони в першу чергу відповідальні за здоров'я власних дітей, за своє здоров'я. І про шкоду цукру і солі вони можуть також почитати на цьому порталі «Знаємо». Там дуже багато цінної інформації не тільки для управлінців, не тільки, власне, для керівників закладів освіти, а там дуже багато інформації і для батьків, і для дітей, яка пов'язана із принципами здорового харчування, і, ну, дуже різноманітна інформація. Тому, будь ласка, закликайте їх брати активну участь, читати, вивчати і змінювати, в тому числі, свої харчові звички. А вам дуже дякую і всього найкращого в прийдешньому році. Дякую. До побачення. Дякуємо, пані Тетяно. Всього найкращого. Будьте здорові.